якщо звати карти. У мене ще одна карта з пам'яті. Витягну сто. А у мене вже заповнена карта цара. Не сцени кругом стоять, мені щось було недавно. Сцени кругом. Десь пахне їдою, так? Да? А, воно ж кругом кафешка, так, помните. Ой, красиво в вивах, так? Да? Дося, не намочуй ноги, ноги не мочи. Ноги не мочи. Розмокнуть, обув пропаде. Капає. Це хлопці опять переключають, це капець для мене. Такі дома цвітні, так, да, прикольні поробили? А? Такі цвітні дома поробили. Угу. Прикольно так. А це що тут таке, щось не заходить? Якась їдальня чи що? Ну. А, ресторація під... Ресторація під Зегаром, якась ресторація. Ну, типа кафешка. Пішли ще познімаємо, потім скажемо, чи поїмо, потім познімаємо. Зараз знайти, де. Потім стали мені дивитися там на вході. Ось ця карчма, да, щось рекламірує. Ну то на що в ній? Сіке сто. Що не було як нам у тому? Словакії, пам'ятаєш? Фонтан. Що? Фонтан як фонтан, я вже знімаю. Що у нас тут фонтан? Вони ж здобали ті фонтани, чесно. Ось ще якась ресторація реклама, дивися. Кафе якийсь рок. Тут ось. Так що, поїмо тут? Поїмо в цій карчмі чи підемо подивимося щось? Галерея, чи ще якась, теж якась картина галерея. Да ладно, пішли. Це він, так. Умер вже. У 2005 році. Чому в костьол йдемо, чи що? Он тоже якась для. Всегда поїмо. А потім ще походом. Пустав під землю. Поданим той. Меню. Потім... Та ти зараз їстимеш, ще будеш його чути. Там вон фритки, кебаб. Фритки. Там зігри будуть підемо. Вон подивимося на той меню, що є. Чи не, бо, не хочеться? На тій стороні люди сидять, там лучше, кстати, на тій стороні. Там, де то на видок лучший. Вид. Тут не дуже красиво.
Так, рыбка. И пустая тарелка. Зеленый в армии был, и мы ему быстро. Я не покупала, но еще один лежит в горле у меня. По Тайлону, бачу, волосы красят. У нее тоже розовые волосы. Тамарка, губы синие. Что же порося, блин? Нет. Все, мороженое холодное. Давай, давай, давай. Губы синичные забыла. Мама, ты что? Я прямо сюда ее. Если еще раз куда-нибудь, откуда же без кофты? Я сейчас из отеля можу просто выйти, просто надо. Все, все. Будет хорошо. Вот, блин, дождь, ливень, поджарка. Пари, то жари, то жари, то пари. Вообще в нормальних людей у вихідний день вообще в городі стоянки всі безплатно. Угу. Ладно, поїхали в село, ти глянув. Ні, ну тут місце є, звісно, красиво. Ми ще до річки навіть не їздили. Ще до річки, до Санока, до самого. Він такий дуже сильний, таке течення, капець у нього, він згори. Це ж Карпатська річка, це Санок, це ж Карпатська річка, з Карпатських гор. Така скорость у нього, що там це ж водопади є у нього, представляєш? Тим думаю, що ці, що впереді, теж їдуть в те село. Ось куча машин, це воно? Це до річки на рибалку приїжджали. О, на тій стороні воно, там он машини, он де воно. Треба приїхати на ту сторону, через десь міст должен бути. Іначе туди не перейти через міст на ту сторону. І це там те. Міст. Це ось міст розводний. Чи переходять? Бач, ніякотрі ставлять тут машини, а туди йдуть пішком в село. А, ось переїжджають. Так я боюся, що там у нас у тому селі опять в нас деруть. Той. Багато. Та поїхали просто подивимося. Ось танк якийсь стоїть. А ми десь не вже к нам. Це міст такий кльовий, да? Ага, я знімаю, да. Кстати, це діло. О, ну класно, знімаєш. Широка річка така, капець. Течія страшна. І вода, як завжди, знаєш. Мутна. Тож дощ тільки що йшли. Тільки що йшов. Це якийсь пожарний 100 штук, глянь, тут щось, якесь ЧП, глянь, пожарних 4 машини, значить тут щось десь було. Ну а тут все время стоять. Та ні, вони ну, тому, так скажі не виїжджають, 5 машин і всі у формі у тій. Може який дом дерев'яний загорівся. Тільки що такий вход дорогий, я не знаю. Давайте ми тут просто походимо, поснімаємо. Внутрі хат не будемо заходити. Я мислю, внутрі щось, блін, почти 100 злотих з чоловіка. Ти що? Капець. Галерея. Ну подивимося, що тут зараз взагалі. Бо ми так загадуємо. Бо тут так красиво посходимо. Може вже все закрито. Зараз поставимо машину. Такими цепками.
Сейчас поставим машину, будем фоткаться, не на траве, не на берегу. Будешь наверх, туда что-то собрать. Ну туда, тут что-то будет. Мама меня будет фоткать, и я сейчас возьму себе эту лапу. А он что-то такое красное. Так это не село, это какая-то Тиролка над Саной. А, це... Может, он до дома едет? Может, он до дома, а я еду тоже, чего-то еду. Це хіба воно? Е? Це хіба? Тільки ж, як воно тут? Там щось вже людей немає. Та ну, що вже діло вже сидить якась квечера. Бабка з великом. Зараз все знаємо. Зараз все з тобою тут узнаємо. Ми зараз як скажемо, що українці так з нас зберуть по повній програмі. Ого, шляпа, Ілона, ти бачила, яка шляпа? Обалдіть. Ми туди вона була, звідки чи не заїжджала. Та що? Це став баран, якось не пам'ятаю. Ось сюди, вставай. Не буду. Ти вставай. Не той, не буде тебе в болоті. Там нема болота. Та вставай вже. Тобі річка просто, так? Да? Сира. Бо тебе ж їздити дуже довго. Я ж не як ти сюди паркуюся. Хочеш прямо над Саном стоять, так? Да? Да. Прямо над Саном? Прямо.